Радіо UA Чикаго. Хочемо вам сповістити новини з іншого світу, новини з музики, з науки, зі спорту. І почнемо з того, що відбулося у Житомирі. У Житомирі відкрилася виставка «Живі. Розстріляні на ці представлені знімки 15 українських літераторів» Валеріана Підмогильного, Володимира Свідзінського, Миколи Хвильового та інших митців розстріляного відродження. У дружній живій обстановці їхнє фото згенерував штучний інтелект за запитом письменника Мартина Якуба. «Я беру реальні фотографії, що залишились від людей, даю комп'ютеру. Він їх обробляє, аналізує та малює портрет у тих умовах, які я йому задаю. Можливо, вони кращі, але люди кажуть, що схожі. Тому в нас є можливість побачити авторів 20-х та 30-х років, котрі зібралися в барі і трошки випивають», – говорить у коментаторі Суспільному Мартин Якуб. Майже третина дорослих жителів України взагалі не володіє іноземними мовами. Соціологи зазначають, що 68% українців мають певні знання принаймні однієї іноземної мови, хоча ці знання не є глибокими. Переважна більшість учасників дослідження, 89%, вважають, що обов'язково треба знати англійську. Половина опитаних володіють нею, але серед них лише 23% можуть читати, писати і спілкуватися англійською на побутовому та професійному рівнях. Більше половини респондентів, це 56%, мають бажання підвищувати свій рівень знання іноземної мови. Але 61% стверджують, що в них немає потреби володіти нею для професійної діяльності. Як ви вважаєте? Вважаю, що українську мову має знати кожен, і хто не знає мови, це не є, немає жодного виправдання не знати українську мову. Ми про іноземні мови. Англійська. Чи потрібно знати англійську, китайську, там японську? А, так, я розумію. Почнемо з української, що потрібно знати свою українську мову, тому що для багатьох це ніби є чомусь іноземна, скажімо так. Особливо для мешканців. До речі, мені здається, що скоро в Чикаго стане друга мова, ну, третя мова після англійської і іспанської, це, напевно, українська. Знаєш, тому що вже всі мені про це говорять, що українська там. Дивують люди, які вивчили англійську мову як другу іноземну, але не знають своєї першої, української мови. І, власне, цих людей хотілося б трішки загнобити, але, можливо, не будемо вдаватися до цього на радіо. А стосовно того, щоб знати мову, якою говорить весь світ, однозначно. І в Чикаго найближчим часом, я думаю, пішов відлік уже на тижні, ну окей, можливо, місяці, українська буде визнана як та, якою можна буде здавати на різні документи, то ті самі права на автомобіль і решта. А є ще одна хороша новина, якою ми маємо і мусимо пишатися. Українка виграла золото першого у світі в своїй історії етапу Кубка світу з артистичного плавання. Українська синхроністка Марта Федіна, вона виступала з програмою під композицію «Чарівна скрипка» та отримала від суддів 245 бала, що стало найкращим результатом серед усіх учасниць. І вітаємо її, і вітаємо всю Україну з здобуттям медалі, з здобуттям золота, що ще раз показує, що ми є на першому місці, ми є номер один, і ми маємо тих людей, якими варто і треба пишатися. Також фінський артист Міко Коскела присвятив Україні пісню. Можете послухати її на просторах інтернету. Також залишається буквально декілька хвилин перед тим, як ми знову змушені піти на паузу. Давайте трішки поговоримо про день завтрашній, що завтра буде відбуватися. Радіо UA Чикаго.